Тим часом Ватана Карабашева, який намагався себе спалити під час акції протесту мешканців Стрелкове, вже виписали з лікарні. Розповідає, підпалив себе з відчаю. Вчинок свій героїчним не вважає. После этого ко мне пришли следственные органы, начали спрашивать. Я им сказал, говорю, я свой поступок не одобряю. Это неправильно, когда человек делает с собой это. Я не одобряю, я порицаю это. Получилось то, что получилось. Я не от злости никакой, не от ненависти. Я от факта возмущения, от того возмущения, как они поставили это все в отношении нас, в отношении нашей проблемы вот этой Стрелковой. То есть все поставили на лжи, на обмане. На його переконання, забудовник практично присвоїв ділянку на Стрілковій разом із кількома десятками будинків. Серед них і фундамент будинку матері Ватана Карабашева. Надвечір стало відомо, що про рішення окупаційної влади створити робочу групу для вирішення конфлікту. Вона має розпочати роботу вже завтра.